вирішили внести зміни у міську програму впровадження у навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів інформаційно-комунікаційних технологій 100% на 2021-2024 роки. Головна мета – скористатися кращими умовами придбання кабінету захисту країни. Це стосується фактично тільки одного пункту, що стосується закупівлі кабінету захисту вітчизни. Змінилося співфінансування. Якщо раніше воно складало 10 до 90%, 10 – це було з обласного бюджету і 90 – з міського бюджету, то наразі такий відсоток змінився 50 на 50. Тобто, якщо ми будемо мати співфінансування з обласного бюджету 50%, то ми можемо з міського бюджету також використати 50%. Все інше в даній програмі залишається без змін. Для яких шкіл? Для всіх шкіл? Ні, тобто в даній програмі, тут конкретно, коли ми її затверджували ще на попередньому рішенні, були чітко прописані, для яких шкіл і в які роки можуть бути придбані кабінети захисту України при умові співфінансування з обласного бюджету. Є школа номер 10, є школа номер 11. Ці школи бралися в першу чергу тому, що учні цих шкіл були переможцями всеукраїнського обласного конкурсу по журі. Тобто, якщо будуть іще якісь певні зміни, чи якимо дотації з обласного бюджету, зміни до програми можна вносити надалі. В контексті питання придбання кабінету захисту країни члени комісії торкнулися і більш глобального питання – реформування загальної середньої шкільної освіти. Починається обговорення реформування закладів освіти відповідно до законів про загальну середню освіту, і ми повинні, вся громада, визначитися, які будуть діяти на теренах нашого міста заклади. Які заклади будуть першого ступеня, які заклади будуть гімназіями, які будуть ліцеями. І в залежності від цього, який заклад буде визначений ліцеєм, саме де буде вивчатися предмет захисту країни, ось для того закладу тоді буде внесено зміни до програми, і буде внесено тоді зміни, і буде купуватися цей кабінет. Просто вноситься зміни в зв'язку з тим, що дійсно покращилися умови для придбання цього кабінету. Вони вкрай необхідні, тому що це важливий предмет, і навчання повинно викладатися відповідним рівнем. Тому внести треба зміни при можливості надання фінансування, а вже потім буде, якщо буде фінансування таке, то буде визначатися заклад, який буде придбати. На сьогоднішній день орієнтовна вартість складає 160 тисяч, але взагалі ціни вони можуть змінюватися в залежності від того, що входить до комплекту предмету даного кабінету захисту країни. Тому що кабінети теж бувають різні по наповненості. Тобто, чи тут є меблі, чи тут дидактичні матеріали, чи ще якісь певні посібники. Чи це мультимедійне обладнання. Чи мультимедійне обладнання. Мінімальна ціна стартує від 160 тисяч. Можуть бути і більше. Я перепрошую, якщо, наприклад, кабінет обладнаний уже мультимедійним комплексом, якщо кабінет обладнаний меблями, і туди треба купити пневматичний оцей тир, наприклад, чи якісь там муляжі, чи роздатковий матеріал. Тому в залежності від цього, вартість цього кабінету буде... Я як вчитель предмету захисту України, у мене є така пропозиція, що на таку суму, якщо це 160 тисяч на одну школу і на другу, то краще було б на всі школи, там 8 шкіл, я колись добре вивчав це питання, купити такі, називається ММГ, це малогабаритний такий комплект для зборки-розборки, навчити дітей працювати з автоматом Калашникова. От, є така пропозиція, тому що кабінет можна оновити партами, стільцями, але якщо дитина, випускник, юнак не знає, як користуватися зброєю, це дуже погано. 100% я вас підтримую, але в нас мова йде не про 8 кабінетів, а про один кабінет. У нас буде один ліцей, де буде викладатися захист України в одному закладі, тому що якщо почитати зміни до закону про загальну середню освіту, ліцей може існувати в громаді при умові мінімальній кількості 6 старших класів, маючи 2 на паралелі, які охоплюють 3 профілі навчання. Тому є закон для створення умов цього, для того, щоб була субвенція виділена з державного бюджету
на фінансування цього закладу, тому треба дотримуватися чинного законодавства. Тому зараз ми не говоримо не про школи, не про їхню кількість. Я вас дуже прошу, щоб всі розуміли, що ніхто не каже, яка школа ким буде. Це треба обговорення, це треба рішення сесійне, це обговорення з освітянською громадою, з депутатським корпусом, проаналізувавши кількість випускників, кількість дітей, тенденції до надання послуг освітніх, ну і відповідно до закону. Дійсно, ми на сьогодні говоримо тільки про зміну фінансування 50 на 50 і все.